На Рівненщині співробітники міліції на гарячому затримали викладача одного з вишів, який вимагав та отримав від студента-заочника 1800 гривень хабара. За ці гроші, кажуть правоохоронці, затриманий мав посприяти у складанні іспиту. Вказаний хабар викладач отримав за успішну здачу іспиту, без фактичної його здачі, від студента заочного відділення. Він затриманий в порядку статті 115. Вчора Рівненським міським судом срок затримання продовжено до 10 діб. Про який саме навчальний заклад йде мова, у прокуратурі казати відмовляються, посилаючись на таємницю слідства. Тим часом за вимагання та отримання хабара доведеться відповідати також і голові однієї з сільських рад Острозького району. Посадовця також затримали співробітники міліції. Підозрюваний, розповідають в прокуратурі, вимагав 20 тисяч гривень за виділення земельної ділянки. Вказаний хабар був отриманий за одержаний за сприяння у виданні земельної ділянки також мешканцю Рівненщини. 51%. Якщо вину затриманих правоохоронці доведуть в суді, за грати вони ризикують відправитись на термін до 12 років, а також залишитись без особистого майна.